Вітаю всіх на Ньюзвані. Просто зараз розпочинаємо великий ефір. Сьогодні понеділок, 26 грудня. Вже цієї суботи ми будемо святкувати Новий рік, але перед тим ми все ж таки підбиваємо політичні підсумки цього року. І щодня у цій студії кожен з народних депутатів буде висловлювати свою думку про досягнення і втрати у цьому році. Будемо говорити про політичний скандал, найсуперечливіший закон, ухвалений цього року. Ну і, власне, досягнення, що вдалося здобути цій Верховній Раді за цей рік. Звичайно, не забудемо, що у нас цього року змінився уряд, як він пропрацював, зокрема, до цього нового року. Говоримо з народними обранцями. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, вітаю вас, вітаю, в нашій студії. Пані Світлана, вітаю, дорогі глядачі. Андрій Помазанов, фракція Народного фронту. Пане Андрію, доброго вечора. Ну, наприкінці першого раунду великого ефіру я буду загадувати бажання. Два Андрії, між двома Андріями. На жаль, ви ж не кажіть, бо не збудеться. Ну, звичайно, що не скажу, тим більше народним депутатам. А давайте одразу, от дуже коротко, не роздумуючи, політичний скандал цього року. Савченко. Андрій. Онищенко і корупційні схеми, які вигнали колишнього прем'єра з посади. А найсуперечливіший закон, ухвалений цього року Верховною Радою? Я дипломатично кажу так. Думаю, зняття недоторканності. Якщо голосування в Раді взагалі, то це так. Не закон, це зняття недоторканності з Ігорем Мосійчуком. По безпреділу. Думаю, що закон, який називають закон Савченко. А він хіба цього, от я теж хотів сказати, вибачте, а він хіба цього року? А він не цього року, він був ухвалений, так. Він ну, реалізований він в цьому році максимум, тому я думаю, що реалізація цього закону якраз відбулася в цьому році. Випущено було більше тисячі злочинців, які 10% з яких вже повернулися на свої місця в колонії. Добре, найбільший провал Верховної Ради? Та в цілому робота вся провальна. Хоча є позитивні речі, але їх зовсім не стільки, скільки чекає суспільство. Провал. Думаю, що найбільший провал – це те, що ми не встигли проголосувати всі законопроекти, які вимагало від нас суспільство. Це багато законопроєктів. Більше того, ми не встигли забрати гроші Януковича, які він вкрав у народу, і ми не встигли просто через якісь політичні сварки забрати Говоримо ці гроші до державного бюджету. Говоримо про спецконфіскацію законопроект, так? І найбільше досягнення Верховної Ради, все ж таки, що такого воно найкраще зробило? Наш законопроект Олега Ляшка, Віктора Галасюка, інших колег про заборону на експорт лісу-кругляка. Реакція друзів в лапках України за кордоном засвідчила, наскільки цей законопроект важливий. Пане Андрій, я думаю, що найбільше досягнення – це навіть не законопроєкт. Андрій каже, що провал роботи. Я думаю, що ми все ж таки разом змогли не допустити розвалу Верховної Ради і не допустити тут розвалу я з колегою, тому, тут я думку колеги тому, я розділяю, думаю, вибачте. Це якраз найбільше. Дуже, саме головне – це, що ми зберегли країну. Я маю на увазі провал, те, що, на жаль, парламент, попри те, що є об'єктивно багато досягнень, до яких і ми з вами, колего, долучилися, разом з тим, все-таки суспільство трошки іншого чекає від парламенту. Добре, тепер дуже коротко послухаємо ваших колег. Ми так само записували підсумки року, ставлячи їм таке запитання. От, зокрема, Іван Вінник від фракції блоку Петра Порошенка, він же секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Потім Олександра Кужель від фракції «Батьківщина». І, зокрема, Олексій Гончаренко від фракції блоку Петра Порошенко. Яким вони побачили цей політичний рік? На чому вони заакцентували свою увагу? Слухаємо. Особисто мені шкодую, що нам не вдалося це зробити. Ми не стягнули кошти Януковича, ми не прийняли спеціального закону, ми не знайшли процесуальних можливостей стягнути ці кошти без спеціального закону. І мені дуже шкода, що ці гроші ще досі зберігаються на рахунках комерційних банків, а не працюють на економіку України, чи принаймні закривають дірки в соціальному секторі, чи наприклад, за рахунок цих грошей можна було збільшити зарплату, перепрошую, пенсію кожного пенсіонера майже на 500 гривень і мати її такою впродовж щонайменше 2 років. На жаль, парламент не став народним. Тобто він не служить народу, а виконує забабанки правлячої коаліції. Вони ділять посади, вони ділять гроші і відпілюють куски тим, які дають їм голоси на таке гуляння, знаєте. А боляче, тому що не вирішили найбільше питання, важливіше для людей, це питання зараз тарифів і індексації. Індексації грошових доходів. Тому що, коли ми кричимо за зарплату 3200, ми забуваємо, що більшість людей – це є пенсіонери, незахищені люди, які з 11 року не мають індексації, тому вони найбідніші, вони за чертою бідності. І тому радості нема, свята нема, а є така боль, що не вдалося реалізувати те, з чого починалася ця сесія.
Есть два больших плюса в этом году. Первый – это то, что парламент абсолютно спокойно, по-европейски, цивилизованно передал власть от одной коалиции другой, от одного правительства другому. И это произошло без всяких скандалов, без всяких потрясений и без выборов. И это показывает, что у нас уже парламент действительно уже становится более зрелым институтом, способным на такое. А это было непросто. В истории Украины еще такого не было в условиях парламентской президентской республики. Хочу вам это напомнить. И второй плюс – это, конечно, бюджетный процесс, потому что он впервые начался вовремя, в середине сентября, был длительным, мы обсуждали все долго в комитетах. Ну, закончили, конечно, ночью в украинских политических традициях, но в целом это был действительно шаг вперед. Вот эти два момента я бы выделил как плюсы для украинского парламента в этом году. Ну, а если говорить в целом для Украины, то, конечно, это та европейская весна, которая вот-вот начнется. Ну, давайте відштовхнемося, зокрема, від коментарів Олексія Гончаренка. Він так само є заступником голови фракції блоку Петра Порошенка. А він сказав, ну, по-перше, безболісне формування уряду, а перехід від однієї коаліції формату до іншого формату коаліції, бюджетний процес, ну, європейська весна, він очікує потепління вже навесні. Вочевидь, тут йдеться все ж таки про той безвіз, який ми маємо отримати. Андрію, з приводу, по-перше, ну, безболісного формування уряду, так, від Яценюка до Гройсмана, і, власне, його робота до цього нового року, сам бюджетний процес, в якому уряд брав безпосередню участь, і оця от бюджетна ніч, коли вчасно подали, так, 15 вересня, але мені так видається, що почали за здрав'я, кончили за упокою. Тобто він сказав, що в найкращих політичних традиціях, але цих традицій можна було уникнути. Прошу. Ну, я думаю, що насправді українська політична традиція ще формується. Ми молода держава, і хотілося, щоб всі ці традиції були в першу чергу державницькими. Щодо нібито безболісної передачі повноважень до одного уряду до іншого. Я думаю, що в мене є моральне право говорити те, що я скажу далі, оскільки я і особисто, і вся фракція Радикальної партії голосувала за відставку уряду Яценюка і не голосувала за відставку не голосувала за призначення уряду Гройсмана. Хоч ми маємо альтернативу, ми готові сформувати свій уряд професіоналів. Я певен, прийде час, коли за підтримки Господа Бога і народу України Радикальна партія Ляшка стане владою і наведе нарешті лад в цій країні. Насправді не було нічого безболісного в процесі зміни одного уряду на інший. Було дуже багато бруду, було дуже багато певних спекуляцій і маніпуляцій, але дякувати Богу, що головне, що в Україні спокійно. Щодо бюджетного процесу, я не голосував за бюджет і пояснюю, чому. Там за станом здоров'я раніше з Ради поїхав. Насправді, якби була можливість, бо я в деяких публікаціях зустрічав, що начебто показово, ні. Тобто, якби була можливість, я би обов'язково голосував би. Хоча цей бюджет не досконалий, ми жодного разу не мали ще досконалий бюджет. Причина його вчасної появи в парламенті насправді достатньо банальна. Це пов'язано з траншем кредиту МВФ. І знов до ночі сиділи, що, як на мене, неправильно. Краще б його на 2-3 дні розтягнути процес, але детально доопрацювати і працювати вчасно, і щоб все суспільство в нормальний час його бачило, не мусило до 5-ї ранку не спати, ті, хто хотів оперативно розуміти щодо бюджету. Чому краще такий бюджет, ніж ніякий? Тому що будь-яка людина, яка думає не... Знаєте, Черчилль дуже грамотно писав про те, що політик від державного діяча відрізняється тим, що політик думає про наступні вибори, державний діяч про наступні покоління. Відсутність бюджету в воюючій країні, в країні, де економічно вкрай важка ситуація, це просто катастрофа. І заради рейтингів не голосувати показово за бюджет, замість того, щоб внести пропозиції, і, наприклад, багато наших пропозицій були враховані, і я потім про них розкажу окремо, вкрай небезпечно для держави і абсолютно антидержавницька позиція не голосувати за бюджет. І подивіться, хто голосує проти. Відверто кремлівський злодійський блок і Тимошенко, яка фактично відкрито вже грає на Москву, паразитуючи на інших цінностях, яка думає про рейтинги, тому що критикувати завжди зручніше і критикувати цю владу без сумніву є за що. Але згадайте події 1917-22 року. Коли чвари, коли бажання мати політичну популярність розвалило державу. Так? І, зокрема, група «Воля народу» не голосували, так само позафракційні. Це і група «Народний контроль» не голосували, «Свобода» і так далі. Але те, що змобілізувалися і проголосували так само «Відродження» і «Воля народу», там так само виокремити окремі рядки, так, за які вони віддали свої голоси. Власне, в чому їм пішли на зустріч? Це не красить бюджет, те, що за нього голосували лобійські групи. З іншої сторони, якщо буде певна користь на округах,
завдяки голосам цих людей. Може, це треба думати про державу, а не про політичну позицію. Чи буде користь від того, опозиційний що блок прямо на нафту? За що, власне, і проголосувала група «Відродження» в інтересах групи? Я, наскільки знаю, що обидві групи, за моєю інформацією, голосували через певні преференції на округа. Це, звичайно, дуже негативна політична традиція, коли голосують заради чогось. З іншого, якщо буде реальна користь людям, чому ні? Я за інше. Я зараз говорю про тих, хто несе політичну відповідальність. Немає, по факту, політичного суб'єкта «Відродження» чи політичного суб'єкта «Воля народу». Це групи, які об'єднують мажоритарники, які по різних причинах, часто некрасивих, м'яко кажучи, потрапили в парламент. Я зараз говорю про політичні партії, які отримали кредит довіри людей на минулих парламентських виборах. І з них тільки дві не голосували за бюджет. Це опозиційний блок, який декларує ті самі цінності, як Москва. Але без голосів, і це батьківщина, яка грає на Москву. Але я буду знову ж таки поправляти. Але без голосів опозиційного блоку, зокрема за бюджету, утворюючи закони, що є одним з найголовніших, так? А так само б не було б, зокрема, і бюджету. Вони, де необхідно, все ж таки віддали свої голоси. Це говорить про рівень. Говорить про рівень їхньої моралі. Що голосуємо, там не голосуємо. Це їх позиція, це треба питати в ОПБлоку. Чому це вони, їх позиція узгоджена, можливо, дивіться, так само і з Банковою. Можливо. Я зараз говорю за інше. Про політичну відповідальність і про політичне рішення. Голосування за бюджет, воно завжди політичне. Тому що ті, хто хоче розхитати ситуацію в країні, ті, хто хоче лишити без нормального фінансування українську армію, вони, звичайно, голосували показово проти, як це зробив ОПБлок і як це зробила Батьківщина, і вони будуть критикувати бюджет. Нас теж дуже багато чого в цьому бюджеті не влаштовували. Разом з тим, я дуже горжуся тим, що наша команда добилася, в тому числі, нарешті, експортне кредитне агентство. Не голосували теж, до речі, Батьківщина, хоча лише в трьох країнах до голосування європейських не було експортно-кредитного агентства. Це проєкт Віктора Галасюка, який реально реформаторський, який всі прогресивні, тверезо мислячі люди в парламенті підтримав. Експортно-кредитного агентства не було в Албанії, не було в Молдові і не було в Україні. В Україні тепер є. Тому що якщо ми хочемо розвивати свою країну, якщо ми думаємо про прийдешні покоління, якщо ми думаємо про достаток кожної української родини, то треба розуміти про те, що треба розвивати експортну галузь, розвивати вітчизняну промисловість, розвивати національне виробництво, створювати робочі місця, щоб людей була робота, щоб людей була нормальна зарплата. Я горжу, що саме вимога радикальної партії, яку ми добивалися понад 2 роки, з підняти мінімальну зарплату, нарешті нас почули, нарешті це виконують. Я певен, що ми дожмемо і те, що мінімальна пенсія буде піднята, тому що це було б смішно, якби не страшно, те, за які гроші зараз люди похилого віку живуть. Але саме головне, чого ніхто не думає про фронт? Чого ніхто не думає, що в країні, яка, я маю на увазі, з тих, хто популістськи в поганому значенні слова критикує виключно бюджет і показово голосує проти. У нас триває війна. Уявляєте, що таке в нормальній країні під час війни не приймати бюджет? Далі. Щодо певних маніпуляцій, дозвольте, я дуже коротко. Ще одна маніпуляція, яку зараз роздувають промосковські сили, які критикують тих, хто голосував за бюджет. Це от начебто, що радикальна партія є лобістом Пошспецмажу, пожежомашинобудівної галузі. Так, подивіться, що пожежонебезпечна ситуація в державі, і 600 мільйонів, зокрема, відійдуть на те підприємство в Чернігівській області, відношення до якого має фракція радикальної партії, безпосередньо сам лідер Олег Ляшко. Має найбільш безпосередньо, більше того. Я дуже горжуся, і думаю, вся наша команда, коли нас звинувачують в лапках в лобіюванні пошмашинобудівної галузі. Тому що це єдине підприємство в країні. Воно свого часу було знищено. Його відродив на початку 2000-х років зусиллями тоді народний депутат Олег Ляшко. Воно знов при регіоналах знову воно не працювало. Воно було відроджене буквально минулого року. І щоб ви розуміли, ті кошти, які ми добились, це радикальне підвищення зарплати із працівникам пожежної галузі. І це понад 1000 машин, які підуть на всю країну. Думайтесь, у нас більшість пожежних машин, якщо я не помиляюсь, в країні зараз 10 тисяч. Це машини, яким по 30 років і більше. Цього року буде, це рекорд за роки незалежності. Понад 1000 нових пожежних машин поїдуть. Моє рідне Рівне, в Чернігів, Львів, Полтаву, Харків, в Одесу, Дніпро, Суми, в Тернопіль, в Луцьк, в Івано-Франківськ, в Ужгород, в Черкаси, багато райцентрів вони доїдуть. І це радикально позитивно.
негативне явище. Тому що, коли, не дай Бог, я хотів би в тих, хто звинувачує, спитати, коли, не дай Бог, у вас буде горіти хата, ви теж будете звинувачувати, і прийде новенька машина і врятує вам життя, і, дай Боже, врятує і життя, і здоров'я, і ваше майно, яке може пострадати внаслідок пожежі. Тут не застрахований ніхто. То ви теж будете критикувати те, що, почувши нас, уряд зробив правильну річ, і в бюджеті врахована адекватна вперше за багато років сума на розвиток пожежно-будівної галузі. Так, добре. Пане Андрію, тепер паритетно так само я надав вам слово. Європейську весну ми залишимо потім на обговоренні, це з приводу безвізу. Але якщо відштовхуватися, зокрема, від того, що у нас безболісно відбулося формування уряду від Яценюка до Гройсмана, так і безпосередньо сам бюджетний процес, власне, будемо там ще зупинятися на механізмі ухвалення цього бюджету. Бо отак от розібрати по полицях бюджет ми зможемо ще упродовж там січня. У нас політиків не буде, буде достатньо часу. Прошу. Безболісне формування уряду. Ну, знаєте, для фракції Народного фронту. Якщо ми говоримо про безболісне, конкретно про висловлювання нашого колеги з коаліції Олексія Гончаренка, я б хотів би зацитувати тут тезу нещодавню нашого лідера Арсенія Яценюка, який чітко сказав, що Народний фронт створює, а не знищує, ми підтримуємо, а не б'ємо в спину. Це, я думаю, що такий філософський вислів, який багато чого пояснює. Коли Народний фронт, всі представники Народного фронту кричали про те, що йде реально замах на зраду в державі, коли йде цілеспрямована широкомасштабна акція на те, щоб прибрати з влади Арсенія Яценюка як прем'єр-міністра, Народний фронт як цілісну, дуже послідовну фракцію, яка переживає за проблеми армії, яка переймається проблемами населення і так далі, нас ніхто не чув. І лише після того, як корупціонер, депутат-втікач, пан Онищенко, який з Лондона розкриває всі свої карти, що було витрачено на дискредитаційну кампанію, на знищення уряду Арсенія Яценюка більше ніж 30 мільйонів доларів США, тільки тоді вже починаються розкриватися всі карти. І коли зараз правоохоронні органи, зокрема Національне антикорупційне бюро України, так дуже зі скрипом починає вести слідство у цій справі, я думаю, що нам слід вимагати від них, і ми, як народні депутати, будемо вимагати того, щоб все ж таки слідство поставило крапки над «і». Перше, хто, кому пан Онищенко платив 6 мільйонів доларів за те, щоб отримати посаду народного депутата? Де 70 народних депутатів? Друге, де 70 народних депутатів, які більше ніж 10 місяців отримували від пана Онищенка з невідомих джерел ці грошові кошти, які були направлені на а, дискредитацію уряду Арсенія Яценюка, і б, на розвал нашої держави, оскільки якби Народний фронт, Арсеній Яценюк, ми б не прийняли державницьку позицію, то зараз, увага, не було б країни. Я думаю, що мій колега зі мною погодиться, що якби Народний фронт вийшов з коаліції, якби Народний фронт не підтримував обрання нового уряду, який очолив пан Гройсман, якби Народний фронт не займав послідовну позицію в тому, що треба голосувати за необхідні країні державницькі законопроекти, і треба в тому числі голосувати за державний бюджет, то у нас би не було вже ні уряду, ні парламенту, ні президента, в тому числі, ні країни. Тому зараз перед країною постає величезне питання, хто фінансував цей весь процес, і слідство повинно в цьому розібратися. Друге, ми зараз ухвалили бюджет на 2017 рік. Це є конституцією на наступний рік, за якою повинен жити весь народ України. Ми там дійсно передбачили збільшення мінімальної заробітної плати. Ми передбачили, як і вимагав Народний фронт, фракція Народного фронту, збільшення фінансування оборонного бюджету, оборонної галузі до 130 мільярдів гривень на рік. Тому ми зараз повинні притримуватися всіх цих параметрів і виконувати державний бюджет от А до Я. Єдине, що нам не вдалося здійснити, це дійсно було провалено вже настільки багато разів, що я навіть не пам'ятаю. Законопроект, який всі називають закон про спецконфіскацію. Насправді ми говоримо вже зовсім про інший закон. І дві останні редакції закону, які знову були провалені, зокрема, я це не приховую, і через неголосування членів коаліції, представників блоку Петра Порошенка, він є абсолютно іншим. Він не передбачає якогось безпредельного забирання майна у корупціонерів. Навіть так, навіть у корупціонерів. Він передбачає звернення в дохід держави, до державного бюджету незаконно здобутих коштів і майна, що саме дозволяло нам стягнути кошти 1,5 мільярда доларів США, які вкрав Янукович і його команда за часи свого правління. І чому зараз парламент не дає голоси за цей законопроект? Ви знаєте, що позиція президента, як очільника, фактично очільника фракції блоку Петра Порошенка, ім'ям якої назвали власне цю фракцію, ухвалити
прийняти цей законопроект і дозволити все ж таки державі, в тому числі представнику цієї ж фракції Гройсману, як прем'єр-міністру, ці грошові кошти розподілити і ухвалити їх в державі, передбачити їх в державному бюджеті. А це, вибачте, не багато, не мало. 40 мільярдів гривень. На жаль, знову ми не ухвалюємо це рішення, незважаючи на позицію фракції, незважаючи на позицію президента, ми не можемо ухвалити цей законопроект. Що це дає? Це дає повний політичний провал нашого парламенту, оскільки ми зараз не змогли забрати ті гроші, які Латвія забрала буквально отак, за одним щелчком пальця. Це було 50 мільйонів євро, які вони забрали до свого бюджету, вкраденого в Україні і забрали до свого бюджету. Чому сьогодні наші парламентарі не спромоглися ухвалити цей законопроект? Було багато застережень, було багато зауважень. Але давайте пригадаємо, що цей законопроект у останній редакції були розроблені спільно з Міністерством юстиції, громадськими активістами, європейськими експертами і спеціалістами, і до якого, в принципі, не було ніяких нарікань, окрім там маленьких технічних неузгодженостей, які можливо було доопрацювати до другого читання. Але, на жаль, народні депутати настільки бояться своєї такої гіпотетичної відповідальності за майбутні корупційні дії, що вони не хочуть навіть гіпотетично ухвалювати те, що в подальшому може бути застосовано до них. Тому Народний фронт вже багато разів звертався до наших колег, що, будь ласка, якщо ви боїтеся корупційної відповідальності за корупційні злочини, скажіть, будь ласка, хто конкретно боїться, або покладіть мандат, або скажіть, що вам в цьому законі не подобається, щоб, власне, могли ми надати змогу його ухвалити. І знаєте, яка була і нещодавно відповідь? А давайте ми там пропишемо конкретні прізвища, в кого ми будемо забирати майно. Так, вибачте, самий перший законопроект, який був за авторством Тетяни Чорновол, нашого однопартійця, якраз і передбачав, що там будуть Янукович, Клименко і так далі, Захарченка. Але ж тоді сказали, що це неконституційно. Так, я як юрист можу сказати, що не можна прописувати. Але, на жаль, зараз ті популісти, які не віддають свої голоси, не надають можливості народу України отримати в бюджет ці гроші, вони якраз і розказують про те, що так треба було зробити. Але знаєте, що зараз відбувається за кулісами цього всього процесу? Є у нас інформація, що ці 40 мільярдів гривень, українських гривень, намагаються за 20% ті ж структури, які належать до пана Онищенка, викупити за 20% дисконту. Тобто по дисконту. Тобто зараз ці офшорні компанії, на рахунках яких знаходяться ці грошові кошти, вони можуть знову їх перепродати, і Україна вже не побачить цих коштів. А це буде повною ганьбою і провалом української держави. Ну, ми подивимося, наскільки відповідає дійсно ця інформація, тому що, зокрема, знову ж таки, є інша інформація, так, її так само треба підтверджувати, як і цю, що, власне, з самого початку один з найбільших лобістів, так, цього законопроекту щодо спецконфіскації, Сергій Пашинський, один там із співавторів потім цього законопроекту вже до того, як він став урядовою версією, що саме в його інтересах конкретно було ухвалення цього законопроекту, якщо ми говоримо про нафтопродукти Курченко. Ви знаєте про цю версію абсолютно? Мені дуже цікаво, коли цю версію, можна, Андрій, я завершу, коли цю версію, багато версій є, звичайно, є. Але ми не повинні забувати, що якраз отака версія, як на мене, вона є таким собі технічним продовженням версії з дискредитації Народного фронту, як в практиці, яка є в парламенті, яка опікується армією, яка опікується оборонною галузю. Да? І коли наш представник, керівник оборонного комітету, і на нього валять всіх собак, що він саме хоче забрати, вкрасти ці гроші, я не розумію, яким чином він це може зробити. Ми передбачили в бюджеті зараз 130 мільярдів гривень. Так якраз оці 40 мільярдів і могли б піти 50% на оборонний бюджет і 50% на підвищення соціальних стандартів. І з цих 50% ми б могли забезпечити одноразові виплати, як передбачено іншим законопроектом наших колег Бурбака і Денисової, які, власне, були вкрадені командою Януковича у вчителів, у пенсіонерів, у медиків і так інше, у соціальних працівників фактично. Але ж, на жаль, парламент наш чомусь говорить про те, а давайте спишемо все на те, що Пашинський хоче вкрасти. Покажіть механізм, як він хоче вкрасти. От механізм зараз є про те, що 20% дисконту, і ці всі гроші наступного року гіпотетично можуть потрапити знову ж таки до тих самих рук, з невеличкими втратами, але гіпотетично і теоретично, але треба, щоб було абсолютне підтвердження фактів. Прошу, Андрій, ваша реакція. Я хочу поговорити про сам механізм ухвалення держбюджету. Я в цілому позицію колеги щодо спецконфіскації розділяю. Але мені видається, що люди від нас хочуть чути зовсім інше. Ми забагато говоримо
про те, що у нас не так. Це найлегше, це найзручніше. Ми забагато говоримо про те, що не зробили. А ви все-таки сьогодні задали, пані Світлана, дуже, здавалося б, просте, насправді глибоке запитання, які досягнення. І мені видається, що у цього парламенту за цей рік два великих досягнення. Це одне, про що я вже говорив, мушу повторитися. Це заборона на експорт лісу-кругляка. Ви пам'ятаєте, колега, з якими боями, як важко в парламенті було проведене це голосування. Місяцями президент його не підписує. Що ми бачимо зараз? Цей законопроект життєво необхідний для розвитку вітчизняної економіки, для створення робочих місць. Бо в державі буде добре, буде спокійно, і в людей буде заможність, буде достаток, коли вони будуть нормально заробляти. Для цього треба не перетворювати сировинний придаток Європи, чого від нас хочуть багато партнерів, лапка. Для цього треба піднімати, і одна з базових тез радикальної партії, піднімати вітчизняну промисловість, піднімати виробництво, створювати робочі місця. Без того ніколи Україна не буде сильною, і це найбільше, що хитає ситуацію в державі. Це бідність, це відсутність робочих місць, це перетворення економіки на сировини. Знаєте, як про деякі країни третього світу кажуть, що це бананова республіка, так нас деякі європейці хочуть перетворити в круглякову республіку. Ви подивіться, в більшості європейських країн надзвичайно розвинута деревообробна галузь. Але вони не хочуть вирубати Альпи, не хочуть вирубати свої ліси. В Норвегії я в газеті «The Independent» читав, який дав собі на Фейсбук. Я, до речі, онлайн-трансляцію включив, якщо канал «News One» не заперечує, що нас більше людей бачило. Прямо, щоб режисери так само розуміли, що просто у нас тут стоїть якраз через телефон, так, через гаджет. Андрій Лозовий якраз включив онлайн-трансляцію, щоб це не збило з пантелику самого режисерів, що відбувається у студії, чому Андрій туди заглядає. Подивіться, в Норвегії з червня цього року ще заборонена взагалі вирубка свого лісу. Деревообробна галузь при тому є. Вони купляють чужий кругляк. Наш, білоруський, інший. В Румунії незаконна вирубка лісу прирівняна по кримінальній відповідальності до тероризму. А що ми бачимо? Надзвичайно важливий прогресивний законопроект Ляшка Галасюка про заборону експорту лісу-кругляка нарешті приймається. Закон не ідеально, але починає діяти. Об'єм лісу-кругляка радикально зменшується, який їде в Європу, бо той, який їде зараз, їде виключно незаконно. І то через купу схем, через і фурами, і залізницею вивозиться український ліс. Ми з колегами, з Ліньком, з Мосійчуком це блокували. Блокують наші партійці на Франківщині, на Волині, на Рівненщині. Андрій, ми це бачимо. Це досягнення, говоримо про це. Є ще одне надзвичайно важливе досягнення. Яке якраз відповідає на багато питань щодо політичної ситуації в країні. Я вважаю, що не менш важливим досягненням, і ми цього вимагаємо з дня створення своєї партії, це є в програмі радикальної партії ще з 2011 року. Це заборона продажу землі. Так як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але слава Богу, що хоча б на якийсь час поки що продовжували, і ми ляжемо кістьми, команда Ляшка, і не дамо продати українську землю. Але мені, м'яко кажучи, дивно чути ті самі тези, правда, в дивній популістській формі від Юлії Тимошенко, від її команди, що вони теж нібито проти продажу землі. Андрій, давайте справді. Я хотів би, я знаю, що Юля Володимирівна буде сьогодні у вас в ефірі. Я хочу показати шановним глядачам каналу 112, каналу «News One». Відповідальність абсолютно. Про політичну відповідальність. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. От я взяв з собою, лишу для Юлії Володимирівни, меморандум про економічну та фінансову політику. Це по факту меморандум між Міжнародним валютним фондом і урядом Тимошенко. Підписаний цей меморандум з нею і її міністром фінансів Віктором Пинзеником і тодішнім головою Нацбанку Володимиром Стельбахом. В цьому меморандумі чітко передбачений продаж землі. Я лишу, і якщо Юля Володимирівна поміняла свою позицію, в цьому меморандумі так само було чітко написано якраз щодо продажу землі, запровадження ринку землі. Там можна пригадати, я не захищаю, але я хочу, щоб чітко політичні позиції і політичні програми партії були зрозуміли. У Батьківщини в програмі партії, до речі, стояло, що заборона на продаж землі, так? Є, абсолютно. Тобто ми бачимо, що в Тимошенко, коли вона при владі одна позиція, коли і до влади, до якого вона згомовиться. Я хочу чітко нагадати, хто був тоді в уряді. Андрій, ви пригадуєте, хто тоді був в уряді Тимошенко міністром?
міністром. Це нею підписано. Міністром що? Міністром фінансів був Пинзеник. Чи в кого складався уряд, то там, зокрема, був і міністром закордонних справ. Значить, Петро... по-перше, міністром закордонних справ був Петро Порошенко. Так. А хоча хто у нас був міністром внутрішніх справ? Чи міністром, не Юрій Луценко? Міністром внутрішніх справ був Юрій Луценко. Ну, я за інше абсолютно говорю. Цей меморандум якраз підписаний Тимошенко з Тельмахом, який по квоті президента був тодішньо, і Пинзеник, міністр фінансів, який в уряд потрапив по квоті тодішньої фракції, блок Юлії Тимошенко, який був, здається, навіть п'ятірці її списку. Я за інше говорю. Тобто у нас проблема в тому, що політики не готові до відповідальності. Тому що ми бачимо, що в Тимошенко, коли вона в опозиції, позиція одна, коли вона при владі, до якої знову рветься, в неї позиція інша. Тобто поки вона в опозиції, вона агітує проти продажу землі, як і ми, тому що це правильне. Андрій, у вас найбільше претензій до політичної партії «Батьківщина», то я хочу зрозуміти. І в мене найбільше претензій до цієї влади, а взагалі найбільше претензій до українських ворогів. При владі в нас Порошенко і блок панамських патріотів. Але Тимошенко теж має нести політичну відповідальність за свої дії. Поки ми не привчимося до відповідальності, це всіх політиків стосується без винятку. Ми ніколи не буде в цій країні порядку, ніколи не буде достатку людей. Ми зараз бачимо про те, що Андрій, перебираєте час насправді, але ще, взагалі, якби ви були в мене один в ефірі, ми б з вами почали тут сперечатися дуже багатьох моментів. На відміну від Тимошенко, на відміну від БПП, які теж міняли свою позицію під впливом громадської думки, все-таки радикальна партія тверда в позиції тому, що ми проти продажу землі. І це якраз дуже пов'язано з того, з чого ми починали про досягнення з лісом Кругляком. Розвиток країни – це промисловість, це робочі місця. Ми маємо продавати аграрну продукцію сільськогосподарську, а не землю. Ми маємо продавати свої вироби з дерева, а не Кругляк. І тільки тоді Україна процвітатиме. От давайте я дуже коротко скажу, що у нас продовжено мораторій на рік на продаж земель сільськогосподарського призначення. Так само знаємо, що буквально тиждень тому так було зареєстровано законопроект народними депутатами фракції блоку Петра Порошенка, один із них Олексій Мушак, з приводу запровадження ринку землі, в якому перший етап продажі землі за аукціону пропонується вже з липня 2017 року. Єдине, що я хочу, шановні глядачі, для того, щоб все ж таки ми розуміли, так, зокрема зараз не політичні там заяви, а подивилися програми партії задля інтересу, з якої, зокрема, йшла так само і партія Радикальної партії, і партія «Батьківщина». І подивіться у програмі партії, що стоїть у «Батьківщини» щодо заборони на продаж землі. Там це було, якщо ми говоримо конкретно по факту, я нікого не захищаю. Якщо ми дивимося на уряди, зокрема, тоді уряд Юлії Тимошенко, давайте подивіться, будь ласка, хто тоді в уряді був міністром. Ще раз нагадую, міністр закордонних справ Петро Порошенко, міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Тоді була така команда. І якщо ми зараз говоримо про відповідальність, яку несе влада, давайте пригадаємо, якщо ми говоримо зараз про ту угоду року щодо фінансової, це націоналізація Приватбанку, яка відбулася минулого понеділка, 19 грудня. Хто нас призначає голову Нацбанку? Згідно Конституції, президент України Петро Порошенко. Давайте не забувати, ми так само зараз будемо говорити про велику подію, велику реформу, яка відбулася цього року. І навіть не про судову, і навіть не про децентралізацію, а те, що стосується зараз вас конкретно, судова, що вас наздожене. Децентралізація так само наступного року дожене місцеві бюджети. Ми говоримо про тарифи. Так, про комунальні тарифи. Тоді, 27 квітня, одразу після того, як у нас прем'єр-міністром змінив Арсенія Яценюка Володимир Гройсман, на урядовому засіданні було схвалено це рішення щодо ціни на газ, що і за собою потягнуло, зокрема, і підвищення тарифів. Так само у нас, звичайно, є НКРЕКП, це щодо підвищення цін на електроенергію. От про це, про тарифи, так само будемо говорити. Прошу, дуже, пане Андрію. Дуже коротко. Ні, ви не вмієте коротко, ну от реально. Я вже знаю, дуже хочу, коротко, пан Андрій, я думаю, не буде заперечувати. Якщо коротко. В більшості програм партії, давайте говорити чесно, написані дуже правильні, дуже корисні, дуже популярні речі. Але в Біблії написано просто «по ділах судіть». Якщо в програмі партії «Батьківщина» написана правильна річ проти продажу землі, то по ділах Тимошенко і урядом ми бачимо адвокатом. Я не хочу виступати адвокатом політичної сили партії «Батьківщина», але вони так само відстоїли, вони виходили під парламент, вони проводили зустрічі, виходили фермери і так далі. Це можна абсолютно все розуміти, згадати і наслідувати. Не треба Тимошенко приписувати заслуги фермерів. Знаєте, от я частково можу погодитися зі своїм колегою, коли він критикує і, в принципі, конструктивно критикує фракцію «Батьківщина», лідера Юлію Тимошенко, оскільки дійсно рукописі не гарять, як то кажуть, да, і всі підписи зберігаються. Я хочу підтвердити його слова, що дійсно іноді програми розходяться з реальними діями при владі, не при владі, оскільки Юлія Тимошенко, наскільки мені відомо, навіть коли була двічі прем'єр-міністром, навіть за цей короткий період часу також підвищувалися тарифи майже вдвічі. Тому зараз говорити Є така інформація, але я пам'ять, що не підвищувалися. Говорити про те, ні, вони підвищили. Я думаю, що якщо підняти статистику, все там прекрасно треба видно. Треба перевірити. Так, це треба
треба перевіряти. Але все це є просто виросла, зараз ніхто про це не говорить. Ми також пам'ятаємо ці газові угоди. Ми пам'ятаємо багато чого. І зараз, зокрема, те, що про що говорив пан Андрій про мораторій на ліс, дійсно позиція міняється. Але я хочу не погодитися зі своїм колегою в такому ракурсі, що от постійно зі слів радикальної партії, да, зі всією повагою, дійсно завдяки представникам радикальної фракції, дуже багато правильних державницьких рішень в цьому парламенті ухвалюється. Але я не погоджуся з ним в тому, що він не вважає себе владою. Оскільки влада, як на мою думку, це не тільки коаліція. Це є і колишні представники коаліції, це і опозиція. Від всього парламенту в цілому залежить все, що відбувається в парламенті, всі законопроекти, які ухвалюються. І буквально на початку цієї передачі ми говорили, що іноді опозиційний блок голосує, іноді не голосує, іноді радикальна партія показує свою позицію. Але, на жаль, чи на щастя, ми всі є владою, незалежно від того, перебуваємо ми в коаліції чи не перебуваємо. Якщо ми говоримо про тарифи, дійсно, було ухвалено відразу, майже відразу після того, як було сформовано новий уряд, дійсно було ухвалено рішення, яке назрівало дуже довгий час, про підвищення тарифів, цін на газ і так далі. Воно було, як на мене, дуже необхідним, і всі ми розуміємо, що без цього рішення країні було б дуже важко вижити. Звичайно, що дуже багато людей говорить про те, що якоби начебто переклали просто проблеми держави, проблеми влади, знову ж таки, неважливо, що ми називаємо владою, переклали на плечі наших громадян. Але, як на мене, то було паралельно створено і продовжено ще започаткований урядом Арсенія Яценюка механізм субсидій, які частково компенсують такі витрати, які поклали на плечі наших громадян. Звичайно, що є багато нарікань на те, що певні територіальні громади, певні адміністрації не так ефективно виконують цю роботу, не так ефективно надають ці субсидії. Але це вже питання до місцевих органів влади, як вони реалізують урядову політику і державну політику на місцях. І якраз завдяки цьому, для того, щоб власне це все працювало, було запущено і механізми децентралізації, і в тому числі було запущено абсолютно нову реформу судової влади, про яку ви вже сьогодні сказали. І можу з вами не погодитися, що знову ж таки, що судова влада, вона чи реформа судової влади не впливає, і чи вона наздожене вас потім. Я з вами не погоджуюсь. Оскільки зараз ми маємо вже перше кризу судової влади, яка була ще за часів Януковича, коли вони створили такий собі судовий конгломерат, який дуже просто, у нас залишається, дивіться, Андрію, давайте я буду уточнюючи запитання ставити, тому що залишається буквально 7 хвилин. Закон про Вищу раду правосуддя, який був ухвалений перед бюджетом, він фактично був запхнутий, я перепрошую, у цю бюджетну ніч, тому що можна було абсолютно його проголосувати, розглянути у четвер. Знову ж таки, я нагадаю, що було ухвалено закон про Вищу раду правосуддя в редакції комітету без обговорення і без правок, за процедурою ad hoc, яка згідно закону про регламент Верховної Ради України не мала права бути і місце застосовано у цьому голосуванні. Давайте вам поясню, як член профільного комітету, як людина, як юрист, яка працювала саме над цим законопроектом більше ніж 2 тижні, а останні декілька днів ми працювали майже цілодобово саме над правками. Більше тисячі правок, і в редакції комітету без правок. Я вам поясню, чому в редакції комітету. Знаєте чому? Оскільки ми чому працювали... бюджетну ніч? Чому закон? Дуже все просто. 1100 з чимось правок. Але складно. Ні, просто і складно одночасно. Більше ніж 1100 правок. Ми над ними працювали останні дні, погоджували з авторами правок, всіх запрошували. Всі, хто мав бажання, вони долучалися до цієї роботи. З громадськістю, з експертами, з представниками Вищої ради юстиції, яка тепер стає Вищою радою правосуддя, з представниками Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яким, власне, тепер і працювати за цим законом. І всі правки, які були узгоджені всіма учасниками наших зборів комітету, який відбувався на базі підкомітету правового з питань, якраз які відносяться до нього, ми, власне, всі ці правки погодили. І якби ми вночі, в день, в інший час виносили кожну правку на голосування, а ви знаєте, що є такий механізм, коли так, є просто механізм. Деструктивні фракції, зокрема, було там дуже багато правок пана з представника партії «Батьківщина». Сергій Власенка. Ні, не Власенка, є у них їх такі Юрій Одарченко, здається, да, він зветься. І в нього було правок, ну, дуже багато. Правки ці перехреслювали абсолютно ідею судової реформи, перекреслювали всі ідеї, які були закладені в цьому законопроєкті. Але
Більшість правок, багато правок його було все ж таки враховано. Було враховано правки пана Мураєва, хоча він є представником начебто не коаліції. Да? І багато було ухвалено правок. Ну, ми не зважали взагалі на авторство правок. Ми зважали на те, що нам потрібно робити судову реформу. І якби ми потім в зал парламенту винесли і голосували кожну правку, ставили на підтвердження і так далі, ми б, а, не отримали закон, і б, ми не отримали продовження судової реформи. Тому нам було вкрай необхідно проголосувати цей законопроект. Саме такий законопроект, оскільки він був погоджений зі всіма, з експертами, з науковцями, з громадськістю. І ви побачите, що жодного зауваження, коли в процесі... Пане Андрій, насправді, я можу тут не погодитися, тому що є висновок юридично-експертного управління Верховної Ради щодо цього закону, і він не такий позитивний, як ви говорите наразі. Але це був висновок ухвалення до першого читання. В другому читанні, з урахуванням всіх правок, ми майже всі правки, які були необхідні, ми врахували. Ви вважаєте їх необхідними, але ж вони всі не були враховані. Це не я вважаю, і не як член комітету. Мало того, кажу, ви за процедури ad-hoc його ухвалили. Ви погодьтеся, що ви порушили абсолютно регламент. Ми продовжили реформу судів, ми продовжили те, що зобов'язані були. А те, що порушується регламент, не враховані всі правки, не обговорені. Якби ми зараз, якби в парламенті, чесно кажучи, якби в парламенті ми повністю завжди дотримувалися норм регламенту, ну от давайте так чесно скажемо, тих нюансів юридичних, ми б взагалі не ухвалили жодного законопроекту, оскільки у нас є багато фракцій, наприклад, як фракція «Батьківщини», яку дуже любить останнім часом фракція «Радикальна», які зараз направили свою роботу виключно на зрив всіх голосувань, які направлені на реформування, які направлені на те, щоб зірвати бюджет, зірвати судову реформу, зірвати децентралізацію. Яка вона потужна, ця фракція «Батьківщина», ти дивись. Можна я скажу? Коли в децентралізації вже отримують гроші на місця, мільярди просто. Регламент. Партія Тимошенко вважає, що це неправильно. Тому я думаю, що... Новини, що і на цьому буде дотримано ефірний порушення, регламент. Воно не було таким порушенням, яке заважало все ж таки ухвалити цей законопроект в цілому. Добре. При всій щирій повазі... Закон про Вищу раду правосуддя, дуже коротко. Можна я про тарифи все-таки спочатку... Закон є. Давайте, закон про Вищу раду правосуддя. Ви підтримуєте його? Так, хоча класно, погоджуюсь. Класно, що ухвалило? Судова реформа? Перехідні положення, два роки президент продовжує у нас. Є дуже багато зауважень, краще так, чим ніяк. Я все-таки з колегою не погоджуюсь щодо тарифів, тому що це нездорова абсолютна ситуація, я це не раз говорив, і це позиція нашої партії, про те, що це нездорова для економіки ситуація, коли там ледь не третина країни чи ледь не половина живе на субсидію далі. Підвищення тарифів, воно не вирішує проблеми в державі, тому що страждають, в першу чергу, найбідніші. І насправді ми пропонували ряд законопроєктів, які дозволили б знизити тарифи. І саме головне, чому уряд, чому влада рухається не тим напрямком, який був би корисний для людей, для держави. Подивіться, минулий рік в бюджеті було 3 мільярди на субсидії і 400 мільйонів всього на енергоефективність. Ми маємо думати про те, щоб люди жили, а не виживали. А з такими тарифами, через які часто піднімаються ціни на все інше життєво необхідне, нас люди виживають. І буде виживати, а не жити країна, поки ми не будемо думати про майбутнє. І тому позиція радикальної партії – це максимальний розвиток альтернативної енергетики, це максимальна енергоефективність. Не так, коли в бюджеті дають в масштабах бюджету такої великої країни, як наша, це копійки. І розвивати вітчизняну газовидобувну галузь, піднімати галузь альтернативної енергетики в державі, а не так, як сьогодні, коли уряд піднімає тарифи, які люди просто не встані багато людей оплатити. Щодо субсидій, дуже багато людей, я це чую абсолютно в різних райцентрах, селах, навіть в великих містах, дуже багато людей, які об'єктивно субсидії потребують і її отримати не можуть. Наведу самий простий приклад. Бабця старенька в селі має десь пай на землю, через це не може отримати субсидії. Хвилина залишається, Андрій. Площа. Людина живе не в палаці, має звичайну сільську хату, але по площі там така історія, що не може отримати субсидії. І ми маємо думати, і це над тим, щоб в нас розвивалася альтернативна енергетика, над тим, щоб піднімалася енергоефективність, а не над тим, як сьогодні в нас просто знущається над людьми влада отакими тарифами, до яких причетна в тому числі і Тимошенко. Тому що за ці тарифи несе відповідальність не лише уряд Гройсмана, хоча він в першу чергу, а і Тимошенко, яка підписала в 2009 році з Путіним московські угоди газові, які ми нині розхльобуємо з такою захмарною ціною на газ, яка на користь Газпрому, яка на користь Кремлю, яка на користь Тимошенко, але на шкоду Україні. Ми обговоримо це знову ж таки з Юлією Володимирівною, я її передам. Єдине, що ми знаємо, що Батьківщина вона так само ходить до судів, і зараз в окружному адміністративному суді вони судяться з приводу тарифів і незаконного рішення, так, з приводу самого механізму встановлення, так, знаємо.
Вважаєте, що вони лукавлять? Механізм, думаю, що так. Може, я вірю, що дуже багато там партійців Батьківщини абсолютно щирі в тому. Але конкретно щодо Юлії Володимирівни, хай вона відповість, для чого вона такі антиукраїнські, антидержавницькі угоди підписувала з Путіним. І її справу дуже нехорошу для країни продовжує Гройсман, який ще більше збиткується над людьми, піднімаючи тарифи. Давайте лише коротко, 30 секунд. Ваша реакція має віддавати на новини Андрій. Ви знаєте, я думаю, що той суд, який зараз відбувається в адміністративному провадженні, думаю, що він в більшості своїй є фарсом, і як показує практика, пані Тимошенко, ну, зважаючи на історію підписів і так далі, вона не зовсім переймається саме проблемами громадян, а все ж таки вона направляє свою діяльність на підвищення особистих рейтингів і рейтингів партії. Але я думаю, що все ж таки згодою народ України повинен поставити крапку і на виборах сказати своє слово. Ну, от, власне, я так само хотіла сказати, завершити риторично нашу з вами дискус з приводу того, що лише народ українці, виборці, електорат, як би їх не називали з огляду на виборчий процес, вони зроблять свій вибір. А ви знаєте, всі останні соціологічні опитування, зокрема і КНІСу, що якраз в рейтингу електоральних симпатій, так, на першому місці, якщо ми говоримо про парламентські вибори, якраз стоїть партія «Батьківщина», якщо ми говоримо про президентські вибори, це Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, вони виходять до другого тура. Це абсолютно ті факти, які ви так само можете переглянути. Рейтинги, вони дуже швидкоплинні, думаю, що є шанс, що вони зміняться найближчим часом. Так що, якщо ми говоримо про рейтинги, про факти, то виглядає картина саме так, наприкінець, якраз вимір року. Я вам буду дякувати, народні депутати. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії, Олега Ляшка. Андрію, дякую вам. І Андрій Помазанов, фракція Народного фронту. Я вам дякую. Дякую. Я передаю слово на новини. Одразу після новин, другий раунд великого ефіру, Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина». З нею будемо підбивати підсумки року. Ну і, зокрема, так само будемо переадресовувати ці запитання, так і ці закиди від колег по парламенту. Зустрінемося, дочекайтеся. Вітаю вас. Отже, саме зараз про важливі події на 19-ту годину розповім я, Світлана Шевченко.